На Харківщині з гранатомета обстріляли позашляховик. Сталося це поблизу міста Вовчанськ. Кермував авто 35-річний водій. Як розповіли у поліції, чоловік їхав на невеликій швидкості. Почувши вибух, встиг зупинити машину і вискочив із салону. Автівка зайнялася і згодом повністю згоріла. Водій не постраждав. На узбіччі експерти виявили фрагменти пускового пристрою гранатомета. За документами, позашляховик належить дружині водія. Вона – власниця кількох продуктових крамниць у Вовчанську. Про мотиви злочину поки що не повідомляють.